Миколаївський клуб директорів продовжує традицію бізнес-сніданків. З ким за філіжанкою кави спілкувались підприємці цього ранку – дивіться далі. Традицію бізнес-сніданків у клубі директорів започаткували рік тому. Так, з першими ковтками кави у неформальній обстановці підприємці розпочинають свій робочий день. Там мають змогу поспілкуватися один з одним і обмінятися досвідом. Це завтрак завжди має заряджати енергією. Солнце восходит, настраиваемся на большие проекты, на перспективы. Поэтому наш проект как раз и посвящен тому, чтобы мы не только расширяли свой кругозор, но и знакомились с опытом людей, которые уже достигли многого. Мы встречаемся с многими интересными людьми Николаева, бизнесменами, предпринимателями. Делятся опытом с нашими предпринимателями, с нашим клубом, и, по сути, мы поднимаем свой уровень. Сьогодні, аби послухати чергову історію успіху, на сніданок запросили відомого миколаївського підприємця Володимира Моїсеєнко. Чоловік займається підприємницькою діяльністю понад 20 років. 15 з них успішно розвиває власну компанію меблевих технологій. Відомо не тільки в області, а й по всій країні. Ніколи не боятися ризикувати. Потому что, ну, у нас такая страна, что просчитать бизнес-проект до конца нереально, потому что очень много внешних факторов, которые могут повлиять, которые ты не можешь предвидеть, это раз. Во-вторых, приоритеты расставлять правильно. Для нас всегда первый приоритет. Чию історію успіху члени клубу директорів слухатимуть наступного разу, поки що тримають в секреті. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.